Хоча хотілося б почути про земельні питання. І тому я запропонував би зараз виступити Ковалєву Олександру Івановичу, доктору економічних наук, головному науковому співробітнику Інституту агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук, проявлення конституційного права власності української народної землі та її природні ресурси як правовий економічний виклик для України. Звертав увагу на те, що буде цікавий виступ Володимир Васильович Носик, тому я сподіваюся, що ми почуємо плідні думки день вистів. Дякую. Шановні колеги, я себе вважаю більш практиком, хоч я захистив кандидатську 1996 року 26 грудня на другий день через 20 років докторську дисертацію. І моя докторська дисертація якраз переплеталася з тематикою правовою. І коли я підготував монографію, по якій мав захищатися, звершення, не завершення, а звершення земельної реформи в Україні, нова парадигма, яка ґрунтується на чинних конституційних нормах, то мені треба було збирати спецраду з кількох напрямків, в тому числі з юристів, наша спецрада по економіці природокористування. І я зробив витяг і захистив успішно докторську дисертацію по економіці природокористування. Мені приємно, що Володимир Васильович Носик, я бачу, він, напевно, один із ваших колег-правників, який, на мій погляд, найкраще розуміє сутність конституційних норм. І зараз війна підштовхнула не тільки його, а й інших людей заговорити в повний голос і виправити ті негаразди, які є. Наприклад, сьогодні я чую дуже багато антиконституційних тез у виступаючих. І коли говорять слово «земля», під землею розуміє, хто що хоче. Або кажуть те, як в російській конституції, 9 статті, земля, кома, надра. В один ряд ставлять, і вони земля – це є земля, надра – є надра, повітряний простір – це окремо щось і так далі. Я, якщо ставками так трошки тезисно буду говорити, то ви подивіться на публічну кадастрову карту, що там є. Чи там є ґрунти, як природний об'єкт, як природні ресурси, і чи є опис достеменний ґрунтів як природного ресурсу? Земля ототожнюється з гео, тому на кінець перейменували Держконцерн геокадастр, і є опис геопросторових даних мешків, ділянок. А всі інші шари, вони десь носять відомчий такий монопольний характер ще за радянського світу. Я зараз постараюся так тезисно штрихово дещо вам розказати і довести. В 1990 році приймаємо декларацію про Державний суверенітет України, декларацію записуємо, я вважаю, унікальну форму, форму землі. Земля, кома, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси в межах кордону є природними об'єктами права власності українського народу, там було іще трошки інше, але там не було українського народу, там був народ України. І ви знаєте, що це таке? Нам треба було все ж таки зрозуміти, що Земля в межах кордону до центра Землі – космос, сектор геопростір, він є власністю українського народу. Я її називаю національна комора, своєрідна така національна комора основного національного багатства. І що відбулося? Тоді я управляв земними області 12 років з 80-го до 92-го року Івано-Франківської. Тоді ми робили перші реформи. І тоді говорили ті умніки наші, бо Конституція СССР мала цілісну недоторкану державу, і там також починалася земля і її надра, а далі не те. То для республік було те, що зараз в Конституції Росії для поневолених народів однорядність, хоча що ви говорите, земля та інші природні ресурси. І це є смерть для України, і ми зараз
ходимо як на цінері, щось там крутимося, і всі наукові і законодавчі акти базуємо поза конституційні. Бо я вам стверджую і зараз вам це докажу. Коли не вдалося ГКЧП, а перед цим був прийнятий Земельний кодекс України, Української ССР в грудні 90-го року. І для того, щоб це відбулося, то 24 жовтня, бо я знаю, що пишеться в Ютубі, ви хто можете переслухати, і ті, хто навіть зараз уже вийшов з нашого зв'язку. 24 жовтня 1990 року Верховна Рада припиняє чинність другої частини Конституції УРСР, де земля є, до прийняття нової Конституції України. Тому, коли ми прийняли Земельний кодекс 90, у грудні 90-го року, то Земельний кодекс починався з статті, що базуючись на декларації про державний суверенітет України, і далі ми пішли. Після ГКЧП і визнання і проголошення незалежності України 1 грудня на референдумі на базі декларації і акту проголошення і волевиявлення народу стверджуємо, обираємо президента, і в них, у цих, хто до сьогоднішнього дня займається гібридною цією війною, і там роблять вибори, і нам ще закручують, і наші внутрішні допомагають, як Шевченко писав, свої діти, гірші ляха її розпинають, помагають з матері знімати святину і зербер кров правильної точки. Таким чином, в 1991 році грудень проходить. А в них до Уралу за Уралом класні є такі інститути, які розробляють тактику і стратегію Russia Today сьогодні її. Що вони роблять? Вони через нашу комуністичну більшість у Верховній Раді 30 січня 1992 року приймають закон, розділяє владарів про три форми власності на землю. Немає єдиної, неділимої і власність українського народу, про яку сьогодні чудово Володимир Носик акцентував, що є об'єкт і є суб'єкт. А дехто з учених, в тому числі з наших інститутів, які сьогодні правничих приймали тут річ, бо я вивчаю дуже багато статей, писали, що нема такої власності загальнонаціональної, що нема такого суб'єкту український народ. От, хоч в преамбулі чітко пише, що це є громадяни України. І ви уявляєте собі, що після прийняття цього коду, закону про три форми власності на землі, розділяє владарю. І в Україні вони сказали дуже просто, я пам'ятаю сьогодні, я тоді в Москві ми спілкувалися так далі. Дайте, хотіть, як ви частою собі з ми отакі огороди, дачі, я тобі це час не сподали. 10 мільйонів гектарів лісов і там другі об'єкти, железні дороги і так далі, це буде государство собственность. А от якщо Сталін зробив для хохлов колективної собственності на імущество, ми зробимо колективної собственності на землю, бо 70-70% ліполі там це колхози, завходи і так далі. І коли вони оце прийняли, тоді в 92-му році, в березні місяці, вносять зміни до чинного земельного кодексу, приймаючи його в новій редакції, ви можете підняти, це все пише. І вони не тільки роблять оцю послугу антиукраїнську, а вони беруть і навіть собі дозволяють з першої статті чинного кодексу від грудня 90-го року викинути згадку про декларацію про державний суверенітет України і базується на фальшивому прийнятому кодексу про три форми власності на землю. І тоді почалася передача в колективну власність і почався оцей весь безлад. Я констатую і доводжу фактами, що до сьогоднішнього дня земельна реформа, яка проходить земельного награда, вона базується на колективній власності на землю, на надуманих паях і так далі. Якщо буде у вас запитання, я можу вам покажемо пункту практично доказати, чому, як в юридичному, в економічному, в екологічному і інших планах. І ми пробули до 2000 року, до вихідні з першого у старим земельним кодексом. За цей час відбулося дуже багато. В 1994 році не передано було навіть із 35% землі колективну власність. І я пізніше в зарплаті тижні пишу, що не сам покійний царство небесне Кравчук пішов на розстрокові вибори, а йому сказали, бо він не виконав передачу колективну власність землі, Конституцію треба приймати, а чорна справа, яка задумана, не виконана. Не передана була земля в колективну власність,
і діяла декларація про державний суверенітет. І тому у 95-му році, як сьогодні пам'ятаю, наставав такий весною дуже складний момент. І тоді пан Мороз і Кучма підписують Конституційну угоду, пролонгують прийняття Конституції ще на рік у 95-му році. І 8.08.1995 року приймає Леонід Данилович указ про паювання земель, переданих в колективну власність, і тільки ті, що передані в колективну власність, зможуть бути паюватися і так далі. Це такий штрих. Але я вам хочу сказати інше. Чинна Конституція України, 13 стаття, перша частина, чітко говорить власність природні, ну, як природні об'єкти, власність українського народу. Це володіння, користування, розпорядження. Друга частина говорить чітко, що кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами правовласності українського народу відповідно до закону. І такого закону до сьогоднішнього дня немає. Коли я 2 роки тому доповідав Академії внутрішніх справ на міжнародній конференції по боротьбі з корупцією, то я сказав чітко. Раз згідно 93 статті Конституції України, законодавчу ініціативу має президент України, Верховна Рада України, уряд України, то з того часу жодний президент, жодний уряд, жодний кабінет міністрів не спромігся розробити і прийняти закон про користування природними об'єктами права власності українського народу, і ця норма би підсилила, хто є власник, хто користується. Лише користування, не володіння, не розпорядження. І ось оскільки для користування існує сакральне слово «межа», де користування, то межі я маю право користуватися, а за межею ні. Тому ми в 14 статті написали з 2 частин дуже цікаву форму. Зараз я постараюсь сказати. Перше, оскільки грунти є грунти, оскільки надра є надра, і коли Конституційний суд почав розглядати 2019-2020 року подання 48 народних депутатів про тлумачення 13-14 Конституції, і коли дехто говорив, що земля і тільки поверхневий шар грунту є землею, ну там є багато інших речей, то я дав обґрунтування дуже просте. Раз 14 стаття каже, що земля є основне національне багатство, то раз по-вашому надра не відноситься до землі, а земля – це грунт поле, то виходить, що надра не є основне національне багатство. Тому ми заклали у формулу землі, скорочено 13 стаття пише, земля та її природні ресурси, треба читати, як природні об'єкти. А 14 стаття набувається і реалізується право власності громадянами, юридичними особами і державою на земельні ділянки на межі для здійснення природного користування. Тому ми у 77 статті земельного кодексу чітко написали, що право власності на землю – це є володіння, користування, розпорядження земельною ділянкою межею як об'єктом цивільних прав. Тому може змінюватися право власності на земельну ділянку як об'єкт цивільних прав, але в межах вашої земельної ділянки є природні об'єкти, чи ґрунт, чи ліс, чи інші, чи, наприклад, у надрах теж в межах є родовище, ви користуєте, маєте користуватися, а закону про користування немає до сьогоднішнього дня. І при цьому ми чітко сказали у 3-й частині 13-ї статті, що ця власність національного багатства, власність українського народу зобов'язує, власність не повинна використовуватися на шкоду людини і суспільства. І це ніхто не говорить. Четверта частина дуже чітко пише, і це є кардинальна частина, де пише, що держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів, права власності і господарювання і так далі. Ви чуєте чи ні? Суб'єктність вже. Там були об'єкти, а тут суб'єкти. І от коли 14-й ми кажемо, що набувається і реалізується, бо народу України не треба набувати, ми вже маємо, ми проголосили, ми затвердили. А набувати можна на земельну ділянку. За кордоном, просить. Таким чином, усі суб'єкти права власності на земельну ділянку і господарювання, а господарювання здійснюється тільки в процесі природокористування, чи надра ресурсів, чи інше добувається. Тому оця формула, яка не імплементована, і я собі дозволю Володимиру Михайловичу це так шепнув подарувати, коли я описував науково це все діло. У мене в 2019 році в нашому журналі в Інституті агроекології збалансоване природокористування 4-й номер
вийшла моя науково обґрунтована стаття, яка якраз і розкриває третю частину і інші частини Конституції України, називається «Сутність конституційної формули захисту прав усіх суб'єктів права власності і господарювання в процесі користування природними об'єктами права власності українського народу». Я тут показую кадастрові публічні карти, я показую свої 4 ренту зожень прибутку і так далі. Тому, Володимир Михайловичу, я вам просто передаю, тому оскільки мої права всі авторські захищені, я захистив по цьому докторську, вперше це все розкрив, тому треба цитувати. То переважна більшість учених, великих і так далі, вони стидаються сказати, якщо хтось подивився від академіка, бо я не є академіком. Я навіть не професор, я просто доктор наук, навчив в інституті агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук. Тому і неправник є, але все одно проявляється. Тому моя сьогоднішня теза називається все ж таки проявлення конституційного права власності українського народу. Ось вам показую, як воно проявляється. Я вам скажу, що таким чином ми повинні розуміти дві речі. З економічної точки зору знати, мовою доведено, що природні об'єкти мають оцінюватися і мати ціну, і наявний природний об'єкт у межах вашої ділянки не може бути дешевшим від самої вашої межі, вашої ділянки. Кооперативна така формула. Якщо ґрунт гірший, то і межа дешевша. Якщо ґрунт кращий, то і межа дорожча. Якщо ділянка в Києві, значить під будівництвом, то вона і дорожча межа. І національна частка багатства дорожча. Тому Велика Академія оцінила, є велика праця. Наше національне багатство в межах кордону до центру землі посу, включаючи надра, природні об'єкти, всі енергетичні і так далі, 360 в середньому трильйонів доларів. І взяли тільки четверту частину, 90 трильйонів доларів, і вийшло, що на кожного у нас громадянина припадає по 2 мільйони доларів. Про це пишуть, я писав, це є вже обґрунтовано, але замовчують. І тепер дивіться, в чому секрет. Якщо ми прийняли Конституцію, ми мали перше, що зробити, взяти на баланс природні усі об'єкти, як власність національного багатства. Ми мали обліковувати всіх засновників держави і співвласників національного багатства, всіх громадян України. І всі громадяни України з них, хто має лише єдине громадянство по 4 статті Конституції, ми це спеціально написали, є засновниками держави і співвласниками природних об'єктів національного багатства. І коли ми говоримо, що в Норвегії чи там в Еміратах одержують пожиттєвий дохід, то в нас ця частка має давати, генерувати, як я кажу, непозичений капітал нації. Непозичений капітал нації. То в мене вийшла вже четверта під тою самою назвою стаття в урядовому кур'єрі «У кого земля, в того влада» 2 лютого 2022 року перед війною для сьогоднішнього президента, гаранта, який є гарантом Конституції України, і де описана лише 10-ту частку від нашого національного багатства я сьогодні можу у наших ситуаціях взяти на баланс. І частка буде не 2 мільйони доларів, а тільки 200 тисяч доларів на кожного з нас. І від того, як будуть використовуватися всі галузі народного господарства, земля та її природні ресурси, як будуть генерувати непозичний капітал нації, з якою доданою вартістю, як будемо експортувати, так будемо одержувати пожиттєвий оцей наш статок. Я хочу зупинитися на одному такому маленькому питанні, оскільки у нас продовольча безпека. Ви чули, що німці вроді би вивозили грунти за кордон. Це і наша енергетична ресурс. І тисячолітні нарощені наші чорноземи, які мають велику енергетичну силу, вони з кожним роком бідніють і зменшуються не тільки гумус, а й ерозія руйнує, все руйнує. І не тільки війна руйнує зараз бомбами, ракетами, мінами, значить, усякими вирвами і забруднює. А у нас була до війни, і зараз продовжується виснаження природних наших ґрунтів. І оскільки є вичерпні природні ресурси, забрав нафту, нема вже його там, пустин забрав, немає. А ґрунти – це і відтворені природні ресурси, які щороку генерують непозичений капітал нації. Тому повинен бути баланс родючості
І колись, повторюю, ми возили вроді вагонами, а зараз мільйонами тонн продукції, яку ми забираємо, особливо 4 культури сонячних, зерно, значить, кукурудзу, ріпаки, які ми забираємо, родючих усю перетворюємо і веземо за кордон. Макухи веземо все. Тому в Європі, в інших країнах, які згодовують тварини, от, наприклад, Голландія. Голландія має найбільше насиченість поголів'я на 100 гектарів верха. В Європі в середньому 50 гектарів, а в Голландії майже 100. І тому Нідерланди беруть наші всякі корми, вирощують. І що вони роблять? Вони не везуть вас вагонах чорноземи, вони гній дають під тюльпани, під все інше, а нам сири голландські, все інше, продукцію, що ми самі не можемо виростити в себе. Тому це є дуже глибока і загально національна така трагедія. І приходячи до цього, я скажу, що це є ґрунт, основа. Якщо ми сьогодні беремо на баланс національного багатства, але куди ми візьмемо? От так запитую. Тому давно обґрунтовано і написано наступне. Якщо ми говоримо про національну валюту, то у нас є національний банк. І там кожна купюра має свій номер. І немає відомчої монополії. Тому загальне національне багатство, земля, природні ресурси, як природні об'єкти, має знаходитися на балансі в спеціальній земельній установі, я її називаю національна земельна комора, національній установі. Взяти це все має бути на балансі. І там є про це багато статей. Зокрема, якщо ви за 2 лютого цього року прочитаєте «Урядовий кур'єр», там є лінки посилання на попередній статті 2014 року, яка була в «Урядовому кур'єрі», де я розписав функції і норми цього національного банку, який має базуватися на геоінформаційній системі, мають бути відповідні кадастрові системи всіх природних об'єктів, а не відомча монополія. Я більше часу не заберу, чим не підходить. Бо я говорю про те, що нам має бути, і кожен з вас має по 230 добрих. А ви це знаєте? І що ви для цього зробили? Тому, раз ви так мені кажете, то я вам наголошу наступне. Прочитайте газету «День утре» у травні 2021 року, де велика вийшла моя стаття «Російський слід у ринку землі». Це в мене на сайті, у мене персональні сайті, в мене це все є, це все публічно є. І там я розкрив якраз у цю справу, порівняв нашу конституцію і російську конституцію, що ми живемо по старій конституції. І формула там дуже проста. Тут правильно ви говорили не тільки про науку, а я представник наукової спільноти, а ви педагогічної, то там пише так. Справа в тому, що за ці всі 25 років, 26 років, переважна більшість вчених, педагогів, а відтак їх є учні, які нартують усіх ділках органів державної влади і місцевого самоврядування, державна влада – це судова, законодавча і виконавча. І правильно тут був акцент зроблений, що ніколи учень не може заперечити учителю. І ніколи не стане він кандидатом науки, як не буде так брехати його керівник, його опонент, його рецензент. Тому ми забрехалися в Україні донині, особливо у правничому середовищі правники, які взялися сьогодні писати закони, і це свідчить про те, що нині говорили представник Фенчуку, і ви, напевно, туди входите, у тих 99 радників, і Носик, напевно, входить туди. Входить і Носик, так, так. Значить, і коли Шакун там сказав, ви казали, щось сказав, і Шакун входить. То Шакун вже чув, що я говорив, і Носик чув, а ви ще сьогодні тільки перший раз чуєте, то і ви заговорите. Тому я вважаю, що не тільки правники мають творити закон. А ми глибоко, як пан Росик дійсно правильно сьогодні сказав, мають бути і економісти, і юристи, і інші галузі, бачити комплексу. Бо я ще раз кажу, земля є природні ресурси, виступають всі галузі. Придумав приклад. Наприклад, там детекція, хто має вітряки, железяку ставить вітряк, ну вітер то наш. Де наша національна? Він ставить сонячну батарею, вітер, а сонце то наше. В Польщі світить польське сонце, наше наше. Тому ми що зробили? Ми дали всім у світових координатах земельним ділянкам координати. Якщо земельна ділянка попадає під бюрократом, то вони користуються Конституцією Америки, якщо в Варшаві, якщо вона на території України, будьте добрі, генеруйте і використовуйте чинні норми Конституції України, які є законом
мої дії. Тому я дуже дякую і я з задоволенням прийняв запрошення прийти до вас сьогодні на конференцію, бо тут в Новібі і наш природокористування інститут, і ваш природокористування, і конституція природокористування, і коли я направив у Раду національної безпеки і оборони вже не один раз пропозиції, то основне національне багатство в конституції тільки він єдиний – земля та її природні ресурси, а стисло називається земля. Тому є земля, як ті не купуються, не продаються, це об'єкти нашої власності, а об'єкти цивільних прав межі можуть міняти свої прізвища. Я готовий до співпраці. Якщо щось цікаве, заходіть на сайт, заходіть у Google, наберіть національна комора і зразу вийдете на мій сайт. Дякую вам. Дякую, Олександр Іванович. Будь ласка, якщо у присутніх є запитання, я можете задати, будь ласка. Скажіть, будь ласка, які у вас пропозиції є щодо закону оці 13 статті про користування природними ресурсами? Я вам скажу, які пропозиції? Я вам скажу більше. Ні, конкретні. Я вам скажу більше. Конкретні. Я скажу вам більше. Говорити можна, але треба читати те, що написано чорне по білім, бо за це можна відповідати. Тому, коли ви прочитаєте мої конкретні пропозиції, ви можете їх написати, якщо ви це кудись пишете. А конкретні пропозиції наступні. Чуєте, які конкретні? Перше. Всі розписані оті речі, які я вам кажу, і в законі про користування має бути фундаментальна оця основа, хто є власник об'єкт, хто є суб'єкт, і тоді ставиться все на місце. Ви зрозуміли? І коли сьогодні люди думають, що купили землю і закон оцей про ринок землі сільськогосподарського призначення, то вони фактично виконують, що вони купили? Держав. Держав ті тільки межа намальована, вони тільки межі купили. Що ми зробили чим'які, кроти? Тому нам треба взяти на баланс і тоді говорити. То для чого? Ми чекаємо рішення Конституційного суду про тлумачення. Бо не Ковалів має тлумачити чинну Конституцію, бо я це все розписав. І є вже, на мій погляд, проєкт рішення навіть у Конституційному суді. Друге. Для того, щоб зробити крок, треба заснувати, створити національну земельну установу, взяти на баланс, для того, щоб говорити про користування, хто чим користується. Бо, наприклад, ви маєте банк, маєте скриньку шафу, а я в вашому банку зберігаю свої гроші чи дорогі цінності. То ви можете продати свою скриньку, але не мої гроші. Тому спочатку треба взяти на баланс те, що я сказав, створити ті органи, які в мене є, і в мене є законопроекти розписані, як це все робити. І я пропоную почати із Ради національної безпеки і оборони, яка має прийняти такі настановчі речі, визнавши дороговкази, як реалізувати Конституцію через закони, через всі інші чини. Тому це все робиться, і якщо вам цікаво буде, часу зараз нема, читайте, все написано на сайті. Олександр Іванович, дуже вам дякую. Ще запитання є? У мене є одне запитання. Здравствуйте, Володимир Васильович. Олександр Іванович, як ви вважаєте, ваші ідеї можуть бути реалізовані за наявності чинного земельного кодексу, відповідно до якого вибудована структура земельного законодавства? Я скажу прямо ні, хоча ми в другому розділі закладуємо. Природні об'єкти під видом категорії земель, які не купуються, не продаються. А в третьому розділі я говорив, що є власність земельна ділянка, там правильна формула і так далі. Я тільки вам скажу маленьку деталь, чому зарита собака. Коли вийшла в мене велика стаття у Жеркані тижні земельних діяльних, як зняти прокляття земельної реформи у 2017 році, то там я сказав дуже просту річ. Грабники в земельному кодексі в статті 79, а також у цивільному кодексі 373 статті підмінили конституційну сутність і слово «користування» замінили «поширення». І вони сказали, що власність на земельну ділянку поширюється на ґрунти, ліси і інші природні об'єкти, якщо не перечить іншим правам, а воно перечить. І тому вони тримають нас за руки, бо ми не взяли на баланс національне багатство, з одного боку, а з другого боку не приймають закон про право користування, і вони, розпоряджаючись земельною ділянкою, думають, що розпоряджаються національним багатством природними об'єктами. Тому це все вирішене, і я вважаю, що ви мені здається, також сьогодні наголосили, що земельний кодекс треба, напевно,
або міняти, або видавати в новій редакції. Тому я з вами згідний. Я думаю, що така ваша юридична велика плеяда сьогоднішнього дня почне прислухатися до Володимира Носика, свого колеги, бо я не маю диплома юриста. Ви можете мене слухати, не слухати. Ну, прошу посилатися в авторські права, всі захищені. У мене позит питання. Дуже чудово. У мене є запитання, можна? Пане Олександрович, будь ласка. По черзі. А, хто добре? Хтось тоді? Так, можна мені ставити запитання, а, так? Шановний Олександр Іванович, ну, завжди вражає ваша відданість тим ідеям, які ви проповідуєте. Але я вражений трошки вашою тезою щодо порівняння української і російської конституції. Ну, давайте процитуємо, що написано в російській конституції. Земля і її природні ресурси використовуються і охороняються в Російській Федерації як основа життя і діяльності народів. Земля і інші природні ресурси можуть знаходитись в приватній, державній, муніципальній формі власності. Чим вас не враховує? Конституції. І, до речі, хочу звернути... Зараз, я ще не поставив запитання. Значить, я хотів звернути вашу увагу, що в статті 13 Конституції записано не земля і її природні ресурси, а написано земля, її надра, а потім атмосферне повітря, воді, інші природні ресурси. І написано природні ресурси її континентального шельфу, землі. Тобто це тільки одне до землі віднесено, тому і надра. Тому я не знаю, що вас не влаштовує, бо мене як одного з авторів і батьків болить, коли б'ють по Конституції, критикуючи без достатніх аргументів і пропозицій, що зробити. Дякую, Василь Васильович. Дякую. Я знаю вас як фахівця у праві щодо охорони природи, до природних об'єктів і так далі. Але сьогодні війна б'є і наші воїни вмирають за чию землю. Тому я вас прошу, коли читали ви статтю 9 Конституції Російської Федерації, там не пише земля, її надри, а там пише земля та інші природні ресурси. Це, що ви писали до цього часу в своїх лекціях, нормативних книжках, що я начитався, не тільки від вас, від всіх, бо ви тут менше винуваті, а є конституційні такі аси, які вважають. Єдиний Носик, я так і зауважив, що він все ж таки трошечки дивився інакше. Тому імперативний чинник її дуже важливий у Конституції України. Земля, її надра. А якщо ви ставите в однорядність, земля, кома, надра там і так далі, то це неправильно. Є земля, її надра, грунти, ліси і так далі. То друга частина 13 статті чітко пише, має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Ще підкреслює друга частина першу. І коли я говорю, що правильно і Володимир Васильович, і я пишу, земля та її природні ресурси, включаючи у всьому геопросторі держави, включаючи на певний континентальний шлях вільної економічної зони. Тому і до космосу, і сонячна енергія, і все це є багатство, і надра описані геопросторі, родовище описується, метро будуємо, описуємо, Майкшейдери, це все в геодезії. Тому правильно, що повітрям бути? Як бути тоді з повітрям? Це теж природний ресурс землі? Я ще раз скажу, якщо ви дихаєте, живете від Бога, то ви нічого не платите. Ну тільки ви повітря зробите у балони і будете продавати, то значить він стане товаром і треба платити, ділитися з власником українського народу. Я вам більше розкажу. Коли ви купуєте квартиру, вам навіть пишуть, який вигляд з квартири маєте екосистемні послуги. Тому коли я розказував іншим людям, як починає працювати на економіку, туризм і інші видові, і інші справи, як національне багатство, то це дуже сильно. І це питання для вужчого кола. Я сьогодні стартував у Нубії на кінець, і я дякую Володимиру Михайловичу, що він мене запросив. Ну, до речі, там Кваша мене запросив, якщо чесно взяти. Мені ви теж, так. Да. І я дякую долі. А те, що ви сказали, я вам дуже дякую, і ваша правнича спілка, ну, мене вже десь, коли ви проводили конференцію в університеті, запрошувала,
Я можу ще й відважитися і одержу диплом юриста, але я поки що не юрист, тому я надіюся на вас. Ви беріть вищі руки, і він нам всіх поставить на місце. Хто швидше візьметься за побудову, за імплементацію і Конституції України, такий фундаментальний, я не претендую на крайню істину. Я готовий долучитися, будь ласка. Може, щось я не так кажу, то пробачте. Але я радий, що ви з'явилися, бо як я чув, що ви в Польщі, то це було, думаю, ну там всяко буває. Дякую, Василь Васильович. Олександр Іванович, я вам дуже дякую за те, що ви жили таку живу строю, чесно кажучи, у нас, ну, скажімо, незвичайний такий підхід, незвичайне бачення. Ну, наука має різні підходи, бачите, юридична теж, тому ми сприймаємо, ми, я думаю, обдумаємо ваші пропозиції, ми будемо спілкуватися, будемо співпрацювати надалі.